А на Авдіївському напрямку ворог продовжив свій наступ. Відтак, за минулу добу окупанти 15 разів намагалися атакувати наших захисників поблизу Кераміка, Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького та Опитного. В той самий час, як показує мапа Deep State, ворог начебто зміг захопити кар'єр біля Водяного. Його просування тут склало буквально декілька метрів, однак, як засвідчують аналітики, він все ж таки зміг захопити цей кар'єр. Однак я підкреслю, що в Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Окрім цього, за даними проєкту, ворог також начебто зміг досягти успіху і в районі Красногорівки, тим самим майже впритул наблизившись до залізниці. За даними мапи, якраз лінія фронту простягається по залізничній колії. Однак, знову ж таки, варто зауважити, що треба довіряти лише офіційним українським джерелам, а вони якраз не підтверджують просування російських окупантів в цьому районі. І от якраз кремлівські військори заявляли, що наразі найзапекліші бої тривають неподалік Авдіївського коксохімічного заводу, вздовж залізниці на південь і захід від Терекону. І от, зокрема, під час чергової спроби просунутися в цьому районі воїни ЗСУ знищили колону окупантів під Красногорівкою. Відповідні кадри виклали сухопутні війська ЗСУ. На опублікованому відео видно, як російська техніка йде у бік села. Однак їм на заваді стали наші військові. Спершу російську колону виявила наша аеророзвідка, після цього передала координати артилеристам та мінометникам. Як результат, після ураження одного з БТРів російська техніка зупинилася, що стало подарунком для наших САУ, які одна за одною знищували бронетехніку окупантів. Російські ж десантники, зрозумівши, що вони як на долоні, покидали БТРи і почали тікати. Відзвітували про результати своєї роботи і військові з підрозділу «Очі» 120-го окремого розвідувального батальйону взаємодії з групою «Шарк», які знищили декілька одиниць російської бронетехніки. На відео можна побачити ліквідацію двох танків Т-72, САУ «Ноно-С», РСЗВ «Град», ППО «Стріла» та артсистему «Мста-Б». Таким чином, за допомогою FPV-дронів, ми тут знищили техніки на декілька мільйонів доларів. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили 489 російських загарбників. Про це написав об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1217 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 25 одиниць військової техніки ворога, зокрема 8 танків, 3 бойові броньовані машини, 10 БПЛА, 4 автомобілі та 5 складів з боєприпасами окупантів. І от серед усього іншого, в районі Авдіївки воїни ЗСУ приземлили черговий російський бомбардувальник Су-25. Такою інформацією поділився спікер Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Зазначається, що літак окупантів був знищений за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу. Після ураження літак, як відзначив Демченко, задимівся і почав втрачати висоту і зник за обрієм. Таким чином, за кількістю втрат Авдіївка стала найбільшою поразкою військ РФ. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він підкреслив, що якщо рахувати з 10 жовтня, то втрати ворога вже склали майже 7 тисяч осіб. Також повністю було знищено 100 танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки. І от тільки за останню добу у районі Авдіївки було знищено 5 танків росіян, серед яких Т-90. Та попри це, після того, як ворог підтягнув резерви, його чисельність в районі Авдіївки складає близько 40 тисяч військових. Я додам, що згідно з останніми даними Генштабу ЗСУ, з початку війни Росія втратила вже близько 299 тисяч одиниць особового складу. Як зауважив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, під Авдіївкою російські війська застосували суїцидальну тактику прориву, через що за кілька тижнів втрати ворога під містом перевищили ті, які були у боях за Бахмут і Вугледар. У своєму телеграм-каналі він написав, що найближчі три тижні можуть стати вирішальними для Авдіївки, адже вони чітко покажуть, якими ресурсами російське командування готове ще оперувати, а точніше жертвувати для досягнення своїх цілий. Коваленко додав, що ворог тут зазнав потужних втрат. Його командування наказало притягнути туди все, що є в наявності. За його даними, станом на неділю 29 жовтня ворог стягнув під Авдіївку підрозділи як мінімум трьох загальновійськових армій.
Попри такі шалені втрати, ворог продовжує наступати під Авдіївкою, оскільки російське командування вважає, що після захоплення міста ми погодимося піти на перемовини з РФ і зупинити війну на нинішній лінії фронту. А от таку вже думку висловив військовий глядач Денис Попович. З його словами, цю паузу ворог використає для накопичення сил, для того, аби згодом піти в новий наступ. Втім, наразі ворог продовжує перекидати під Авдіївку нові резерви, щоб оточити місто. Я додам, що російські окупанти на Авдіївському напрямку переслідують кілька цілей. Одна з них – вийти на адміністративні кордони Донецької області. Йдеться про контрольовані Збройними силами України території. Нагадаю, що 30 вересня 2022 року Путін підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, коли ми зараз говоримо про те, що більше 50% території Донецької області контролюється ЗСУ, то це особиста поразка російського диктатора, і політична, і військова. Окрім цього, Авдіївка – це частина Донецько-Макіївської агломерації, і позиції навколо неї дозволять контролювати північні околиці Донецька, Ясинувати, Горлівки, а також швидкісну трасу М-04. Особливість населеного пункту полягає в тому, що він розташований від центру Донецька у більш ніж 15 кілометрах. Контроль над Авдіївкою дозволить ЗСУ фактично нависати над містом, в якому тимчасово засів противник. Крім того, перебуваючи в Авдіївці, ЗСУ може тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації, склади з БК і всю військову інфраструктуру окупантів. Через це росіяни намагаються відсунути ЗСУ від Донецька на відстань як мінімум до 30 кілометрів. Фактично, під питанням стає сам факт існування так званої ДНР. Особливо після успішних бойових дій ЗСУ в районі Опитного. Там відстань до Донецька сягає 3 кілометри, тому росіяни намагаються бити з боку Красногорівки і Водяного. Там є коридор, який дозволяє ЗСУ здійснювати безпечну передислокацію, підвозити БК та евакуйовувати поранених. Окупанти намагаються заблокувати цей коридор і оточити наших військових. Головні зусилля російські війська наразі спрямовують на взяття Авдіївки в оточення. Для цього намагаються захопити кілька сіл, розташованих на флангах, у тому числі Степове, Бердичі та Північне. Окупанти намагаються, знову ж таки, з урахуванням попередніх тактичних наступів, з районів Красногорівки наступати на Степове. Варто зауважити, що Збройним силам України вдалося запобігти ударам по флангам російських окупантів, і це не дозволило їм просунутися та створити умови для оперативного оточення. Наразі окупанти намагаються тиснути з району Водяне-Опитне. Стосовно заяв українських експертів, що нібито Путін поставив дедлайн до 31 грудня захопити Авдіївку. Тут варто підкреслити, що ворогу це навряд чи вдасться, адже це місто, на відміну від Бахмута, суцільна промзона. Тут вогневі позиції ЗСУ готувалися від 2014 року. Самі росіяни змушені визнати, що позиції закатані буквально в бетон. Окрім того, тут розташований Авдіївський Коксохім. Це підприємство, що було побудовано ще за часів СРСР, а отже відповідає нормам періоду холодної війни. Його бомбосховище, підземні комунікації здатні витримати прямий ядерний удар. Тому результати бойової активності російських окупантів для особового складу українських захисників не мають тих наслідків, яких би хотіли загарбники. Крім того, оборонний вузол Авдіївки створювався від 2014 року, на відміну від Маріуполя і Бахмута. Тобто, тут варто підтвердити інформацію росіян про те, що Авдіївка фактично закатана в бетон. Тобто, підготовлені оборонні позиції. Тому і не можуть окупанти взяти цей надважливий для них район протягом вже 9 років. Тож, будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.